На головній сцені Київського майдану Незалежності провела сесію Тернопільська обласна рада. У порядку денному було одне питання. 67 депутатів одноголосно підтримали проект рішення про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Депутати мають бути тут, тут, де б'ється серце української революції, тут, де сьогодні вирішується ваша і наша доля, тут, де ми виборюємо свою свободу, тут, де ми кажемо ні диктатурі, тут, де твориться новітня українська історія. Ми всі, як одна єдина команда, приїхали сюди виразити свою волю і показати свою єдність, схід і захід разом. Люди вийшли сьогодні на майдани, щоб сказати цій владі ні. Досить нас водити манівцями. Вони сказали цій владі ні. Досить бити і знущатися над нашими дітьми. Сьогодні весь майдан, вся Україна чекає від нас твердої позиції, чекає від нас того, що ми тут будемо стояти до переможного кінця. Тут сьогодні, в серці нашої України, ми зібралися для того, щоб припинити знущання над українським народом, почати нову сторінку історії української нації та українського народу, взяти на кінець владу в свої українські руки. І зробити все для того, щоб Україна війшла в сім'ю вільних народів, в Європу, для того, щоб бути заможною, доброю, багатою країною. Штабом нашого руху опору прийнято рішення. Зараз виготовляються наліпки, і кожному депутату на плечі чіпляється наліпка «Я депутат», щоб ви їх бачили, щоб ви могли до них підійти, щоб вони були разом з вами.